Два. Какие длины плеча переход? А, ну посмотрел, это как можно, вниз не опускаю. Два. Ну, оружие я, в принципе, беру уже, стреляю уже еще до войны. То есть я посещала тиры, полигоны, старалась понять, что это такое, мне было очень интересно. Давай. Ну, а сейчас это как бы, наверное, необходимо каждому знать это. Ну, то есть это, вот мы приходим сюда, и спасибо нашему тренеру, он обучает, как правильно это делать. Мы даже не знали, как правильно это делать. То есть стрелять мы умеем. Отсюда вот надо? Уже щось умієш, вже не так страшно той автомат брати, бо і чоловік військовослужбовий, і батько військовий, брат військовослужбовець, і зброя, якби, як коли вони вдома, я вже розумію, як її можна хоча б переставити з міста на місто. Перевірять техніку безпеки при переміщенні. Вийшли. Вынос. Вот это действие нам... Для цивільних дається трошки тактики. Чому? Тому що ми всі знаємо, що коли переходить, скажімо так, входять в місто, да, то йдуть вуличні бої. І ці вуличні бої проходять в досить незручних становищах, розбитих будинках, підвалах, магазинах. Три. Нажать, провели и сформировали кусок.